20:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Марта Янко. Далі у випуску розповімо про головні події середи, 28 серпня, зокрема про таке. Обвал частини житлового будинку у Другобичі. Рятувальники продовжують шукати людей під завалами. Це дорослі люди, які, ймовірно, можуть знаходитись під завалами. Ми все-таки сподіваємось на те, що нам вдасться їх знайти живими. Скульптури апостолів із Латинської катедри розпочали реставрувати. Фігури були в дуже злому стані заховання. Фігури були у дуже поганому стані. Це пов'язано з погодними умовами у Львові. Позбирайте крихти, щоб не пропало ніщо. Виставку із такою назвою сьогодні відкрили у Національному музеї імені Андрея Шептицького. Унікальність цієї виставки навіть полягає ще в тому, що після у 1888 році всі ці пам'ятки вони були збіркою музею Ставропігійського інституту. Близько 19:00 з під завалів будинку у Другобичі витягнули тіло жінки. Про це із місця події повідомила кореспондентка ЮА Львів Олена Данило. Як витягали тіло загиблої із під завалів, ви зараз бачите на екранах. Це друга загибла внаслідок цього обвалу. Нагадаю, сьогодні близько 2:00 у Другобичі на вулиці Грушевського, 101, обвалилася частина 4-поверхового житлового будинку. Там загинуло двоє людей, семеро травмовані. Зараз там працює важка техніка. Кадри із місця події ви бачите на екранах. Також у Другобичі оголосили дводенний траур за загиблими внаслідок обвалу будинку. Про це інформують у прес-службі Другобицької мерії. 29 та 30 серпня оголошено днями жалоби за загиблими. І наша кореспондентка Олена Данило зараз у Другобичі. Маємо із нею включення. Тож, Олено, розкажи, будь ласка, що там зараз відбувається. Зараз тут встановлюють ліхтарі, аби рятувальники змогли працювати і вночі. За словами речника обласного управління рятувальників Віталія Туровцева, рятувальники тут працюватимуть цілодобово, доки не розберуть усі завали. Що це станеться, він не може сказати, каже, важко спрогнозувати, скільки на це піде часу. Також тут цілодобово працюють карети швидкої допомоги, поліцейські та нацгвардійці охороняють територію, сюди проходити нікому не можна. Окрім того, сьогодні будинок залишається відключений від електроенергії та газопостачання, немає водопостачання і в сусідніх будинках сюди підвозять питну воду людям. Доки це триватиме, невідомо. Зараз також проходить обстеження сусідніх під'їздів. На зв'язку зі студією була наша кореспондентка Олена Данило. Вона продовжує працювати у Другобичі. Там цієї ночі обвалилася частина 4-поверхового житлового будинку. Більше подробиць вона розповість вже у ранкових випусках новин. І в будинку на вулиці Грушевського, що у Другобичі близько 15-ї, обвалилися ще дві плити. За словами речника рятувальників Львівщини Віталія Туровцева, цей обвал був контрольований. Відео з місця події ви зараз бачите на екранах. Рятувальники чекали, поки впадуть ці плити, щоб продовжувати пошукові роботи. І докладніше про пошукові роботи впродовж дня дивіться у сюжеті нашої кореспондентки Ірини Мочульської. Місцевий мешканець Ростислав Овчар разом із друзями почув звук обвалу будинку. Каже, одразу прийшов на місце події і допомагав рятувальникам розбирати завали. Вибігли, і туди якраз мене збули, і ми з ними почали залазити туди. Четверо лежало зверху, з цієї сторони. Не сильно їх так завалило, то їх досить легко було витягнути. Один хлопець, навіть, сам вийшов своїм ходом, а дівчинка, не знаю, років 8 може мала, то в неї там дві ноги точно переламані. А п'яту, то її так плитою придавили, ми її години дві витаскували, може навіть більше. За словами міського голови Другобича, у будинку обвалився один під'їзд. Запитуємо, чи зверталися мешканці до мерії щодо стану будинку. До нас звернень офіційних не було, це однозначно. Навіть я з людьми, коли приїхали сюди на 4-й годині, тут ще всі були люди, то вони сказали, що до голови не зверталися, але були нібито звернення до інших служб. Слідчі розглядають декілька версій обвалу, поліція та прокуратура відкрили кримінальні провадження. Попередню версію
версій. Зараз працюють слідчі підрозділи. Можливо, це було вибух, чи це було порушення конструкцій. Конструктивні порушення, проводилися роботи порушення конструкції, яке призвело до цього обвалу. Буде вже більш детально, коли відпрацюють слідчі групи. Причиною обвалу не був вибух газу, розповів Юрій Войсович, голова правління «Львівгазу». Були обстежені всі інженерні мережі, всі колодязі, все було обстежено. Жодних витоків газу і не було, відповідно, жодних підстав вважати, що це був, власне, причиною став вибух природного газу, немає. І загалом за характером руйнувань, то воно не схоже на вибух, незалежно від того, від чого. Так? Тобто характер руйнувань свідчить про те, що це не вибух. До обіду в оперативному штабі, що розташований поруч із місцем вибуху, з'ясовували, скільки саме людей може бути під завалами. Точно вже встановлено двоє загиблих. Пошуки ще чотирьох осіб продовжуються. Доля поки залишається невідома. Це дорослі люди, які, ймовірно, можуть знаходитись під завалом. Ми все-таки сподіваємось на те, що нам вдасться їх знайти живими. Також у штабі вирішували питання, куди відселяти мешканців із квартир, що розташовані у цьому будинку. Ведеться робота по розселенню, по тих, кому потребують, безпосередньо тут на місці. Є підтримка і обласна, зі Львова, частина потерпілих доставлені до львівських лікарень. Складаємо списки, ми готові відселити всіх людей і забезпечити всім, чим необхідно, але люди не звертаються. Вони пішли по родичах, по знайомих, по близьких, по друзях. І поки що ми відселили одного інваліда, забезпечили, і одна особа, що потребує ще відселення. Як повідомив речник обласних рятувальників Віталій Туровцев, щогодини упродовж дня вони проводять сканування підвалів цього будинку спеціальним зондом, який застосовують під час землетрусів. Таким чином прослуховують та за допомогою камери обстежують завали усередині. Також на місці від початку робіт працюють кінологи. Ірина Мочульська, Роман Гуть. Новини на Суспільному. Львівщина. За словами очільника Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ярослава Пилипця, після обвалу у Дрогобичі троє людей перебувають у лікарнях міста Львова, з них двоє дітей. Ще четверо людей у Дрогобицькій лікарні. Більше подробиць про травмованих внаслідок обвалу – далі у сюжеті. Четверо травмованих зараз у лікарні Дрогобича, розповідає заступник головного лікаря Тарас Огар. Швидкі почали привозити людей близько 3-ї години ночі, каже лікар. Травми важкі, але стабільні, стан їхній. Є травма хребта, травма кісток тазу, травма кінцівок і забій тулуба. В даний час таких випадків, щоб привели до смерті хворого, не зареєстровано. Ірина Пилипців мешкала на другому поверсі у під'їзді, який обвалився. Двоє її дітей у лікарні. Чоловіка ще не знайшли. Мені спочатку стало страшно. Думаю, що ж там таке робиться. Я включила світло нічне, лягла ще на ліжко, а тоді звук почав наближатися і бути таким швидким. Я думала, може це десь горить, щось тріщить, і то такий звук. Думаю, газом нічого не чути, нічого не. Я взяла телефон, хотіла відкрити рукою двері в спальні, щоб подивитися, щоб напроти в кімнаті син спав, а ще в одній кімнаті чоловік. Я не встигла дійти до дверей, я провалилася між плиту. Троє людей, які були під завалами будинку у лікарнях міста Львова. Це 39-річна жінка та двоє дітей. Жінку близько 9-ї години ранку привезли у лікарню швидкої медичної допомоги. Діагноз – перелом хребта. Її вже прооперували. Операція була успішна, розповів лікар Андрій Токарський. Травма складна, але, на щастя, в неї структури спинного мозку постраждали не дуже сильно. Тобто в неї є збережена чутливість і так далі. Операція є достатньо складна, тому що нам треба зафіксувати зламаний хребець металоконструкцією, яку, на щастя, в даному випадку виділила держава. Якщо в нас все піде добре, то орієнтовно на третій день ми їх ставимо на ногу, таких пацієнтів, і день на 10-й виписуємо додому. Також близько 10:00 в міську дитячу лікарню привезли двох дітей – 6-річного хлопчика та 13-річну дівчинку. У хлопчика на момент поступлення є закрита черепно-мозгова травма. Хлопчик в свідомості, в такому супорозному стані, стабільний. Дівчинка є трохи важча, у неї є поєднана травма, це є забій грудної клітки, забій черевної порожнини і перелом в нижній треті правого стегна. Дівчинка буде підлягати оперативному втручанню на стегні після стабілізації стану. Це може бути сьогодні ввечері або завтра. Ірина Ферен, Ірина Мочульська, Роман Гуть та Володимир Седник. Новини на Суспільному. Львівщина.
Сьогодні після реконструкції відкрили міст через річку Дністер. Про це інформують у прес-службі Львівської обласної державної адміністрації. Цей міст – частина дороги державного значення Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка. Ремонтні роботи на цьому мості розпочали у липні 2018-го. Зараз на екранах ви бачите фото відремонтованого мосту. Там встановили дорожні знаки, огородження та нанесли дорожню розмітку. Реконструкція тривала 13 місяців. За словами виконувача обов'язків голови Державного агентства автомобільних доріг України Славоміра Новака, загальна вартість ремонту мосту – понад 229 мільйонів гривень. Гроші на це виділили із державного бюджету. І у Львові розпочали реставрацію скульптур апостолів із латинської катедри. Над 6 фігурами працюють львівські і польські майстри, розповіла керівниця проекту Анна Кудзя. За її словами, окрім скульптур, біля катедри відновлять огорожу і стовпці, на яких стоять фігури. Гроші на це виділив Сенат Польщі. Це 300 тисяч злотих або ж майже 2 мільйони гривень. Тему продовжить наша кореспондентка Ольга Дейнека. Далі у сюжеті. Це майстерня, де реставратори працюють над відновленням скульптур апостолів. Ось так паром очищають скульптури. Також на першому етапі роботи статуї очищають від металів. Після того, як ми очистили забруднення різні, з скульптур почали, тому що проникала вода всередину під час очищення, і почали виходити метали. І зараз якраз ми накладаємо препарат, який саме допомагає витягнути метали. А такими компресами витягують з каменю сіль. Це компрес, який є на основі лігнини з додаванням піску і глини сапіоліто. Він витягує з каменю сіль. Сіль рушить камінь зсередини, тому дуже важливо по етапі очищення витягнути всі солі з скульптури. Після того, як скульптури очистять, реставратори і скульптори розпочнуть відновлювати втрачені елементи, каже скульптор Олександр Мальничук. Складність полягає в тому, що є дуже багато різних матеріалів, в їх комбінації, в тому, що навіть одна скульптура може складатися з трьох різних – це бетон, камінь-вапняк і ще інший камінь. Бетон з каменем надзвичайно погано поєднується, він руйнується. В них різна волога всередині під час дощу. І бетон починає руйнувати камінь. Для цього ми усунемо, скоріш за все, весь бетон, зробимо копії. Чи це буде ліпитися, чи це, можливо, зразу зніматися форми з тих, що є, ми будемо знати трошки пізніше. Цим скульптурам апостолів близько 300 років, розповідає керівниця проекту Анна Кудзя. За її словами, скульптури потребували реставрації. Фігури були в дуже злому стані заховання. Фігури були у дуже поганому стані. Це пов'язано з погодними умовами у Львові. Вони були в експозиції близько 300 років, і погода їх дуже понищила. І ще до початку їх очищення скульптури були чорні від забруднення. Ми вже цей бруд усунули, а ті забруднення приводили до руйнування каменю, фігури були ослаблені. Вони на початку були ціле чорне, покрите брудом. За словами керівниці проекту Анни Кудзі, забрали скульптури на реставрацію на початку липня, а повернути їх на місце мають до кінця листопада. Ольга Дейнека, Олег Греб, новини на Суспільному, Львів. Позбирайте крихти, щоб не пропало ніщо. Виставку із такою назвою сьогодні відкрили у Національному музеї імені Андрея Шептицького, що на проспекті Свободи. Виставка присвячена 130-річчю з часу відкриття музею Ставропігійського інституту у Львові. Докладніше – далі у сюжеті Оксани Цихоляс. Понад 100 експонатів представлено на виставці у Національному музеї. Тут стародруки 17 століття, ікони 16-18 століть, предмети літургійного вжитку, каже куратор виставки Ольга Горда-Цепко. Унікальність цієї виставки навіть полягає ще в тому, що після у 1888 році всі ці пам'ятки вони були збіркою музею Ставропігійського інституту. Після його закриття у 39-му році вони були розпрошені по різних музеях, і фактично більшість цієї колекції вона зберігалася в фондах і не була ще експонована. Найбільше серед експонатів виставки – ікон. Їх тут понад 60. Є ікони 16 століття. Щоб представити їх на виставці, перед тим майже 2 роки над ними працювали реставратори. Серед них Ірина Мельник. Багато з творів мали такі руйнування, викликані атмосферними впливами.
ушкоджені, і деякі були ушкоджені жуком деревогризом, пліснявою. Через те всі твори, які перебували в реставрації, були піддані антисептичній обробці. Ось що розповідає про ці ікони мистецтвознавець Микола Бендюк. Якісь десь я в літературі бачив, якісь десь про якісь чув, але тут вживу побачив в такому комплексі, ну, зрозуміло, що це, ну, задоволення велике отримати, побачити ці роботи не у фондах, не в книжках, а власне тут на виставці в музеї. Оглянути виставку у Національному музеї можна до 10 жовтня. Оксана Цихоляс, Володимир Стадник, новини на Суспільному, Львів. І це всі новини на сьогодні. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете розповідати нам за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Розпочинайте інформаційний день із новинами на UA Львів вже завтра о 7:30 ранку. Бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.